Дякую всім, хто залишається з нами на телеканалі «Київ». Друга частина нашої програми традиційно – це поради лікаря. Сьогодні будемо говорити про грижі. І ще раз звертаю увагу – грижі живота. Я надаю, що в медицині добре відомі стандартні слабкі місця. Через анатомічні особливості саме там найчастіше виникають грижі. Це пах, несередньої лінії черевної порожнини та інші місця. Тонка стінка починає розтягуватися і з'являється грижове випинання, що призводить до утворення помітної підшкірної опуклості. Отже, сьогодні говоримо про грижі живота, говоримо про діагностику і малоінвазивні методики хірургічного втручання. Ми розпочинаємо, вже готові за кілька секунд, будемо чути ваші запитання. Прошу. У нас у студії сьогодні Денис Кравцов, хірург хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні, номер 15-223-09-71. Ну, будь ласка, щоб у нас було порозуміння, саме грижі живота, не міжхребцеві грижі, це інше питання, інша патологія, у нас саме грижі живота, але ця тема є не менш актуальною, тому прошу. Грижі живота, післяопераційні, до речі, теж можуть бути грижі, якщо є такі питання, готові будемо всіх почути. Денисе, дуже рада бачити. Доброго дня. Добрий день, рада бачити. Я хочу насправді поговорити, зрозуміло, що грижове випинання, якщо правильно говорити, да, воно може збільшуватися, це цілком логічно, але я вас хочу запитати, от місця, те, що ви з практики бачите, я можу там назвати абсолютно різні, але те, що з вашої практики, я не кажу там чітких цифр, але де найчастіше саме грижі живота утворюються? Ну, найчастішим видом грижі черевної стінки – це пахвинні грижі. Пахвинні, вони складають приблизно 70% від загальної кількості гриж. Далі це пупкові грижі, особливо у жінок, що пов'язано з вагітністю, особливістю будови передньої черевної стінки. В меншій мірі це грижі білої лінії живота, стегнові грижі, і там є дуже рідкісні види гриж, такі як біля мочоподібного відростка, там грижі так званої спігелєвої лінії, але на першому місці основно це пахвинні грижі. Пахвинні, так? Пахвинні. Так воно і залишається, да? Пахвинні, вони як були, я наскільки знаю, з літератури. З часом все одно пахвинні превалюють. Привилюють, так? Слухай, ну є набуті грижі, є уроджені, правильно? Да. Ну, вроджені це які? Вроджені грижі – це грижі, з якими дитина народжується. Дитинка, так. Це певні вади розвитку. Як правило, це пахвинні грижі, які зустрічаються у хлопчиків при незародженні так званого вагінального відростка. Такі, це пов'язано з, скажімо, опущенням яєчка в калитку. І пупкові грижі, які виникають за рахунок вади розвитку передньої черевної стінки. Рідше виникають там у дітей діафрагмальні грижі, це вже дуже складні вади розвитку, які А набуті у дорослих, чому от виникає грижа? От мені завжди цікаво, є ж люди, які, в принципі, харчуються правильно, все ніби добре, і чомусь от грижа, ну, виникає. Чому вони там виникають? Всі фактори, скажімо так, які призводять до виникнення грижі, можна поділити на дві основні причини. Це провокуючі фактори і відтворюючі фактори. Провокуючі, на даний час вже було проведено дослідження, що грижі виникають у людей з недостатністю в сполученій тканині, так званого колагену 2-3 типу, який відповідає за пружність тканин, з цим же проявом і це група пацієнтів з варикозною хворобою нижніх кінцівки з геморроєм. Да? Група, да, це варикоз група. Може... Да, це недостатність цього колагену 2-3 типу. Далі це, скажімо, фактори такі як ослаблення, особливість будови пахвинного каналу у чоловіків, чому у них виникають пахвинні грижі частіше, ніж у жінок. Це особливість будови передньої черевної стінки у жінок, чому у них виникають частіше стегнові грижі, практично стегнові у чоловіків не виникають. Також у жінок частіше виникають пупкові грижі. Це ослаблення, скажімо, на фоні вітамінозу, якихось супутніх захворювань. А відтворюючі фактори – це підвищення внутрішньочеревного тиску, що може відбуватися при надмірних фізичних навантаженнях, постійному кашлі, якщо у пацієнта є захворювання, якесь бронхообструктивне, чи, скажімо, хронічне обструктивне захворювання легень з постійним кашлем. Це закрепи, такі фактори, які підвищують внутрішньочеревний тиск. Так, готові вас чути все-таки? 223-09-71, будь ласка. Нас телефонує дзвінок, приймаємо дзвінок, щоб послухати додзвонювача. 223-09-71. Так, тут більш-менш, скажімо так, зрозуміло. Це правда, що, в принципі, грижа живота можна вправити? Чи це нонсенс? Ні, грижа просто вона може бути вправима або невправима. Так. Якщо вона існує довгий час і утворюється рубцеві тканини навколо мішка, така грижа не вправляється. І друга ситуація вже більш ургентна, складна, якщо грижа не вправляється і виникає защемлення. Просто це, скажімо, це при обстеженні важливо для хірурга виявити, чи вона вправима, чи невправима. Просто, скажімо, це деякі етапи, там складність можливо оперативного втручання незначно підвищиться. І виявити, чи є защемлення, чи ні.
Діагностики немає складності в мережах, правда? В принципі, частіше всього 90% випадків може поставити пацієнту під час обстеження. Тому що це, перше, це наявність рижового випину, який збільшується в вертикальному положенні. Цей випин вправляється, чи він не вправляється в червіну порожнину. Далі перевіряють розширення рижових воріт. Ну, це більш характерно для пахвинних грижей пупкових, тобто пальцем хірург відчуває розширення. І симптом кашльового поштовху, тобто хірург вводить пальці в ділянці грижового випину, просить пацієнта покашити, відчуває поштовх органів на пальці. Тобто людина, в принципі, сама може так себе десь обстежувати? Ну, десь. В принципі, так, це... але бажано, щоб це, звичайно, я розумію. Я... Можливі додаткові методи обстеження, коли, скажімо, грижа, особливо при пахвинних грижах, коли є початкові прояви, грижа так звана канальна, вона ще не вийшла з пахового каналу, є больові відчуття у пацієнта, тому можна зробити спеціальне ультразвукове дослідження, спеціальним датчиком поверхневим, який можна виявити оце. Дениса, може одночасно бути дві грижі? Буває, так. Буває, так, що, ну, і різна локалізація. Пахвинні грижі часто є двобічні, навіть пахвинна грижа, вона може бути пряма і коса одночасно, так звана панталонна грижа. Досить часто ми таких пацієнтів беремо з панталонними грижами. І під час операції це потрібно враховувати, що пацієнта може бути, крім прямої, ще і коса пахвинна грижа, ліквідувати її. А от вентральний після... Ми зараз так дещо говоримо і перейдемо до хірургічного втручання, але от вентральні післяопераційні грижі теж досить часто можуть виникати, але вони виникають після, зрозуміло, що після операції, і операції саме на, ну, де, брюшна... Червна стінка. Червна стінка. Ну, це, як правило, це операції на органах червоної порожнини, порожнинні операції. Зараз з розвитком лапароскопічної хірургії кількість післяопераційних гриж дещо зменшилась. Так. Але в той же час ми зустрічаємо новий вид гриж, який називається троакарні грижі, які виникають після установки портів для лапароскопії, через які вводиться відеокамера чи девайс, якими проводиться лапароскопічна операція. Часто над пупкому є пацієнти з уже другою, скажімо, окремою видом післяопераційних гриж, які ми називаємо троакарними. Але слід сказати, що вони не такі складні і не таких великих розмірів. Пацієнт зразу ж звертається, тобто виникають такі грижі, досить часто буває. Дивіться, а є якась симптоматика? От, приміром, ну, пахвина, я розумію, що людина, ну, бачить, зрозуміє, але бувають такі, що грижі, які безсимптомно, я маю на увазі, візуально ніяк людина може ходити собі і не знати, що там та грижа є. Ну, знову ж, це в таких випадках, скажімо, можливо, якась канальна грижа, але, як правило, пацієнт відчуває. Якісь випади, неприємне відчуття, тому що в ці грижові ворота, де потрапляє очеревина, вона досить багато має нервових закінчень, які дають такі негативні відчуття пацієнту. Або він сам бачить значні дефекти випин, які збільшуються, чи при фізичних навантаженнях, чи навіть уже в стані спокою збільшуються за останній якийсь період часу. Так, є в нас додзвонювач, говоріть, будь ласка. Скажите, Василий, Кировоградская область, скажите, пожалуйста, чем компенсировать вот недостаток коллагена, если в организме сама грыжа проявляется? Второй вопрос, можно ли параллельно это предупредить, если заниматься качанием пресса, ну, какие-либо упражнения? Спасибо. Дякуємо. Далі чекаємо дзвінки. Дякую. Хороше запитання. Дякую. Були проведені дослідження, навіть по дієті, точно сказати, що підвищити рівень колагену неможливо. Це, як правило, спадковий фактор. Тому багато пацієнтів, в яких є варикозна хвороба, і ми оперуємо навіть членів однієї сім'ї багато. Далі, якщо є схильність до виникнення грижі, навпаки, фізичне навантаження, якщо є слабка якась ділянка, вони не забезпечують гарантування, що грижі там не буде. Навпаки, вона може виникнути. Ну, звичайно, підтримувати себе потрібно, але якщо вже якийсь випин, є у нас пацієнт, який приходить з невеликою грижею і каже, я зараз закачаю, все буде нормально. Тоді такого робити в крайньому разі не потрібно. Прооперуватися і через декілька місяців можна займатися фізичним навантаженням будь-яким. Ну, але якщо її немає, можна качати прес? Можна, це даєш, я маю на увазі, качати треба прес, я маю на увазі, що він якимось чином все-таки дає, ну, хоча б, я не знаю, 10%, що грижа там не утвориться, якщо будуть міцні стіночки. Ну, звичайно, каркас, якщо червна стінка дрябла, це одне діло, якщо вона більше розвинені тканини, не розтягнеться, це друге. Особливо для жінок після вагітності там, і перед вагітністю бажано слідкувати за пресом, тому що потім червна стінка розтягується, і біла лінія, є схильність до утворення грижі білої лінії живота і пупкової грижі. Так, є додзвонювач, говоріть. Я? Ви в ефірі, так. Алло? Говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Я дзвоню вам з Києва. У мене грижа пищеводного отверстия діафрагми. Так. Далі, питання яке?
болевой синдром у меня сильный. Я не могу ходить уже много лет. И вот что мне сделать, что у меня даже от этого уже был инфаркт. Как мне облегчить свою жизнь? Скажите, пожалуйста, сколько вам лет? 64. Угу. А есть какие-то сопутствующие какая-то патология, вот, кроме инфаркта еще? Есть. У меня на печени есть, как это не называется, я сейчас не... Володари на печени, поджелудочная больная. Кислотность повышенная в желудке. Ну, в общем, я не могу ни надуться, ни одеться нормально. И самое страшное, мне тяжело ходить. Вам хоч колись пропонували видалити цю грижу? Нет, я была в институте Шалімова, і мені сказали, що вона не підлежить операції. Зрозуміло. Так, дякую. Діафрагмальна грижа – це надзвичайно складна патологія. Угу. Трошки відрізняється від звичайної грижі передньої черевної стінки. І, можливо, там, скажімо, це вид грижі, коли органи черевної порожнини проникають через діафрагму, через слабкі місця або природні отвори чи в результаті травми, які утворюються в плевральну порожнину. Скажімо, тут потрібно виявити, яка частина, який орган попав, виходить через цю грижу, які її розміри. Тому що оперативне втручання при діафрагмальній грижі досить травматичне. В деяких випадках його можна виконати лапароскопічно, але це теж складна операція. В деяких випадках потрібно робити відкриту операцію, інколи навіть трансторакальним доступом, тобто через грудну клітку, інколи навіть з двох сторін. Тому потрібно виявити всі ризики, чим ця пацієнтка цю операцію перенесе. Тому що до нас звертались також пацієнти з діафрагмальною грижею, які кожен 2-3 тижні попадають в чергову хірургію з явищами чи кровотечі, чи з больовим синдромом, але таку об'ємну операцію вони не перенесуть, там вік і так далі. Тим більше пацієнтка каже, що є інфаркт. Ви, будь ласка, під'їжджайте до нас в клініку, ми вас проконсультуємо, беріть всі ваші знімки і вирішимо питання, чи можливо оперувати, чи ні. Якщо ні, скажімо, і терапевти, і кардіологи забороняють, і досить великий цей випин, тоді, можливо, консервативна терапія, яка все одно якийсь ефект дасть і покращить якість життя. Центр хірургії гриз живота – це в структурі Київської міської клінічної лікарні номер 15, це наша київська лікарня, Іліїнська 3. Будь ласка, це для вас, Іліїнська 3. У нас є такий центр, бачите, ми часто, ну, варто говорити про центри, які нас працюють. І обов'язково, я вибачаю, цей пацієнт, обов'язково це слідкування за кислотністю. Це препарати, які зменшують кислотність, буде зменшення підтягування стравоходу, і цих органів вихід вище за діафрагму. Це препарати, які зменшують кислотність і покращують моторику. На деякий час, ну, воно дає незначне покращення. І під'їжджайте в клініку, будемо розбиратися, чи можливо прооперувати, чи не можливо. Так, далі чекаємо. Є додзвонювач? Говоріть, будь ласка. Добрый день. Первое, это огромное спасибо за такие хорошие передачи. Просто, знаете, ну, респект и все. Вопрос такого плана к врачу. Значит, у меня варикоз и тромбофлебит. Лежала в больнице. И гепарин кололи вокруг пупа. И вот последнее мое пребывание привело к тому, что у меня внутри пупа образовалась маленькая фасолинка. Потом чуть побольше, побольше в сливу, а сейчас ГСАПС большущее гусиное яйцо. Я знаю, что это грыжа. Просто, если есть возможность, безоперативно, ну, как-то ее сдерживать. Чтобы не вросла. Не знаю, чтобы она не расходилась. Если есть, пожалуйста, подскажите. И вопрос номер два. У моей подружки после лапароскопии по поводу желчного образовалась грыжа буквально через несколько месяцев. Ну вот чуть ниже ребер она, значит, выходит, подлежит ли эта ситуация операции или какие-то бандажи или еще что, чтобы... Так. Дякуємо вам, дякую. Дякую за питання. Ну, дякую. По-перше, потрібно запам'ятати, що грижа живота лікується тільки оперативним шляхом. Лише за наявності важкої супутньої патології пацієнт не оперується. Ви
значить, ну, можливо, бандажування, можна стримувати деякий час цю ділянку, але тут палка з двох кінців. По-перше, бандаж дещо тримає червону стінку, але органи, які виходять через цей грижовий отвір, постійно при кашлі, фізнавантаженні, грубо кажучи, вони б'ються, скажімо, травмуються об цей бандаж, об цей каркас, і виникає тільки рубцеві зміни в області грижового мішка, і потім таких пацієнтів лише важче оперувати, від'єднати ці є спайковий процес, утворюється. Тому бажано, якщо навіть у вас є тромбофлебіт, нічого страшного, навіть перенесений, робиться дуплексне сканування вен. Якщо є пристінкові тромби, ми просто під час операції робимо симультанну операцію, тобто дві в одній. Спочатку перев'язуємо притоки великої підшкірної вени і нівелюємо всю можливість виникнення тромбоемболічної ускладнення, зразу ж робимо грижу червоної стінки. Що стосовно другого питання, це те, що ми казали, що після лапароскопічних операцій виникають тровокарні грижі. Хай вона під'їжджає, обов'язково ми її обстежимо, прооперуємо. Це пов'язано, скажімо, жовчно-кам'яною хворобою. Скажімо, було проведено дослідження, чому вони виникають. Особливості видалення жовчної міхура з червоної порожнини. Вже коли виконаний оперативний прийом, і міхур лежить в червоній порожнині, його потрібно дістати. От якщо його, як правило, діставати через пупок, нижній порт, так званий, є верхній порт над підмечоподібним відростком тут, а нижній над пупком, то грижа виникає частіше після таких операцій, тому що навантаження там більше, треба дещо розширитись, бо часто є камінці в жовчному міхурі. А якщо доставати жовчний міхур з верхнього порта, то, як правило, ми, от скільки оперуємо лапароскопічна холецицектомія, не зустрічали таких ускладнень, як післяопераційна вентральна грижа, тровокарна після холецицектомії, якщо виконати видалення через верхній порт. Під'їжджає, хай ваша знайома проконсультуємо, якщо потрібно, її прооперуємо, дамо допомогу. Так, я додзвонювач, говоріть, будь ласка. Ви в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Да. А скажіть, пожалуйста, от у мене дві грижі, і біла лінія, і пахова. Так. А можна проконсультуватися, ну, приїхати в центр, я з Києва, і проконсультуватися? Це платна консультація? Ні, це безплатна консультація. Будь ласка, під'їжджайте на Ільїнську 3, приймальне відділення, є черговий консультант, який вас проконсультує. Якщо є якісь виписки, є супутні патології, беріть з собою. Можна прооперувати, можливо, якщо невеликий розмір цих грижових дефектів, можна прооперувати одночасно. Тобто часто можна? Да, якщо пацієнт, ну це індивідуально, якщо пацієнт витримає, щоб не був такий виражений больовий синдром, щоб не було складного післяопераційного періоду, можна одночасно дві, чи використати лапароскопічно методики, якщо можливо, це взагалі буде краще, то під'їжджайте, будь ласка, звичайно, проконсультуємо, допоможемо. Так, ми тоді далі чекаємо, ще маємо хвилин навіть 15 прямого ефіру. Є додзвонювач? Ну, і сьогодні будемо мовчати, бачите? Давно, дійсно, давно не піднімали тему, і порозуміння виникло, всі розуміємо, про що говоримо. Говоріть, будь ласка, ми в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Где-то примерно 20 лет назад делала УЗИ, и доктор сказал, что там имеется грыжа белой линии живота. Это было после родов. Возможно ли применение пояса, который массажирует, укрепляет мышцы, или это вредно, и к вам как вот, добираться? Ну, добираться в интернете. И что это такое? Так, зрозуміло, дякуємо. Ну, ми вже про це говорили, що ви можете використовувати бандаж, але все одно, ну, це не забезпечить вас від того, що цей випин не буде збільшуватися, і потім просто буде травмування тканин в області грижового мішка. Далі від'їжджати до нас легко, це метро Контрактова площа, в центр Києва, Старий Київ-Поділ, Ільїнська 3, одна з найстаріших лікарень міста Києва з великої історії. Під'їжджайте, будь ласка, вас проконсультують, допоможемо. Дивіться, на 20 років тому діагностували, сказали, так? 20 років, то що, нічого не відбувалося з цією грижею? Він так в неї знаходилося? Можливо, невеликий дефект, ну, треба подивитися. Можливо, жінка може не відчуває, може він і більше, там, потрібно подивитися. Можливо, якщо збільшена підшкірна клітковина, можна не так пропальпувати його. Треба дивитися. Часто грижа білої лінії живота, до речі, вони бувають не один дефект, а їх більше, там, і два, і три, просто пацієнт цього не відчуває, вони просто як решето. Часто буває така червона стінка, як папірусна бумага проколота. Просто це вже видно тільки під час оперативного втручання. Так, розкажіть нам, будь ласка, які зараз методики лапароскопічні використовуються? Я розумію, що тут ми не будемо змальовувати, як операція відбувається, але от дійсно, що відбувається коротенько? Як? Прибирається грижа? Що? Розкажіть, щоб чули глядачі. Значить, розвиток, скажімо, медицини на даному етапі полягає в тому, що взагалі розвивається лапароскопічна, торакоскопічна хірургія. Суть лапароскопії полягає в тому, що під загальним знеболенням, ця операція вимагає тільки загального знеболення,
ендотрахеального наркозу виконується пластика грижі. Як правило, ми використовуємо її під час пахвинних гриж. Є дві суттєві види пластики, які відрізняються одна від одної. Це трансабдомінальна пластика і екстраперитоніальна. Трансабдомінальна вимагає заведення інструментів, відеокамери в червону порожнину. І в червоній порожнині ми відсепаровуємо черевину, витягаємо цей грижовий мішок всередину червоної порожнини з підшкірної клітковини, ліквідуємо цей грижовий мішок і потім встановлюємо спеціальний імплант, сітку, частіше всього поліпропиленову, є різні види сіток, і фіксуємо її до кістя і до м'язів, в певних ділянках. В той же час зараз є сітки, які самостійно фіксуються і мають спеціальні поверхні з молочної кислоти, в виді таких, грубо кажучи, щоб було зрозуміло пацієнтам, ліпучок таких, які фіксують, вони не потребують спеціальних таких степлерів, такерів, якими ми фіксуємо такими дротиками, грубо кажучи, цю сітку. Ну, ми більше використовуємо стакерами. Це принципово, це інтраабдомінальна пластика. Є екстраперитоніальна, коли заходять в передочеревний простір спеціальними девайсами, інструментами він розширюється, і там теж ліквідується грижа, встановлюється сітка. Але в нашій клініці, як правило, ми використовуємо частіше інтраабдомінальну пластику, пахвинних гриж частіше всього. Так, Іван Задзвонювач, говоріть. Вы в эфире. Ага. Скажите, пожалуйста, маме 95 лет. Лет 20 назад, 15, вовремя не сделал операцию. Сейчас две паховые грыжи размером каждая где-то с 2 яйца. Носит круглосуточно пояс паховый, специальный. Надо ли его круглосуточно носить? Или на ночь можно снимать? И нужно ли это снимать? Хоть на какой-то период? Взагалі, при пахвинних грижах він взагалі це не потрібно використовувати. Взагалі, часто наші пацієнти приходять з цими поясами, ніякого ефекту вони не дають. Там ще якщо бандажування передньої черевної стінки, верхніх відділах, середніх, воно якось стримує. Там це не потрібно робити, тільки рубцовий процес виникає. Ви, будь ласка, краще під'їдьте, можливо, навіть якщо такий вік, ми таких хворих оперуємо. Скільки років я напишу? 95. А, 95. Слава Богу, що дожила вона до такого віку. У нас були 93, 98, 97, по-моєму, ми оперували. Можливо, ми її прооперуємо під місцеву анестезію з мінімальними одну грижу, потім вона окріпне, прооперуємо другу грижу. Можливо, там і стегнові грижі. Треба просто під'їхати, розібратись, щоб якість життя була краще. А носити пояс не потрібно. Він нічого не дає, тільки рубцеві зміни будуть в області грижового мішка, і ці органи, які є, вони просто будуть травмуватися. Від защемлення це не захист. Я ж думаю, що вона давно вже з ними ходить, судячи з... Ну, ви знаєте, ми оперуємо пацієнтів навіть з спінальними травмами, після які не ходять, і дуже, дуже складні пацієнти. І звичайно, можна прооперувати, подивитися разом з терапевтом, кардіологом. Якщо соматична така пацієнтка більш-менш сохранна, ми можемо її прооперувати під місцевим зачуванням. Так, знову є додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Ви в прямому ефірі ставте своє запитання. Скажіть, будь ласка, я лежала в 10-й лікарні. Робили мені многослойна комп'ютерна томографія. Вона показує грижу чи ні? Бо я чувствую в правому боці, у мене таке як гусліне яйцо. Якщо прицільно давати, скажімо, задачу лікарю-рентгенологу, що нам потрібна ділянка передньої черевної стінки, то в деяких випадках ми робимо або КТ, або навіть МРТ в складних випадках робиться. І воно покаже, так? Да, особливо є випадки, скажімо, складних посттравматичних гриж, після баротравми, після вибухів, після ДТП, коли потрібно виявити взагалі, де знаходяться м'язи передньої черевної стінки, з чим нам працювати, чи можна їх стягнути, який вид пластики робити. Часто це просто доводиться, скажімо, просто якусь компонізацію деяких методів робити, тоді використовується КТ або МРТ. Але, як правило, можна просто подивитися до окулістику пацієнтку, просто при обстеженні зробити, якщо є питання, УЗІ передньої черевної стінки, де наші лікарі нам, як правило, 95% випадків точно кажуть, є грижовий випін, чи його нема. Тобто можна і ультразвукову діагностику. Так, да, спеціальний датчик, і хороший лікар УЗІ завжди може поставити, як правило. Так, знову є додзвонювач і 7 хвилин ефіру. Говоріть. Извините, я еще раз. Давайте. Я в отношении вот гепарина вокруг попа все равно будет лечить таким образом. Не может сам гепарин рассасывающий действовать на эту тоненькую стеночку, пленочку возле пупочной грыжи. Это первое. И после операции говорят, что нужно иметь бандажи. То в данной ситуации подскажите, так ли это? Потому что надо же к этому готовиться. Так, після оперативного втручання, крім пахвинних гриж, наші пацієнти вони бандажуються на протязі 5-6 місяців, в середньому мінімум 4, в залежності від розмірів грижі і
глибини, скажімо, запущеності процесу, мінімум 4-5 місяців, вони ходять спеціальним бандажем, який ми підбираємо від в залежності від розмірів червоної стінки, особливо вже після оперативного втручання. Це робиться для того, що щоб сіточка або імплант, який ми використовуємо, був в спокої, і це забезпечило проростання сполучної тканиною цієї сітки, яка потім як арматура буде тримати передню червону стінку. І, звичайно, це обмеження навантажень на протязі 5-6 місяців до 6 кг обмежити піднімання ваги, там, потім через декілька місяців до 10, і потім пацієнт через півроку приходить на обстеження, ми йому дозволяємо вести, як правило, повноцінний спосіб життя, якщо немає інших обмежень. Так, гепаринова мазь. Ні, гепаринова мазь, це вам використовували, скоріше, просто гепарин, препарати гепаринового або низькомолекулярні гепаріни. Вони завдяки не може виникнути грижа, можливо, гематоми передньої червоної стінки бути, якщо розжижається кров дуже багато. І вона питає, чи можна, чи може розсосатися там та грижа. Ні, грижа не розсмоктується, вона оперується, на жаль. Так, є додзвонювач знову, говоріть. Так, доброго дня. Добрий день. У мене таке запитання. 3 місяці тому мені прооперували грижу, ну, на животі. Вже 3 місяці пройшло, але в мене, коли я лежу, коли я повертаюся, біля пупка. Це нормально, як довго це буде, цей біль буде тривати, можливо, якісь заходи треба робити, лікувати якимось чином. А вам встановлювали сітку поліпропіленову? Так, так, встановлювали. В області пупка? Так, так, так. Ну, зрозуміле питання. Це далі чекаємо дзвінки ще. Сітка по периметру, де воно розташовується, воно фіксується окремими вузловими швами, як правило, окремими вузловими. Звичайно, що може попасти якась ділянка нерва, які нервують м'язи. І в закордонній літературі це тепер це розцінюється як ускладнення після грижі. Якщо після 3 місяців виникають відчуття або стороннього тіла, інколи пацієнти по всьому периметру сітки є боліві відчуття, він навіть каже, що я відчуваю сітку. Звичайно, сітку він не відчуває, це просто боліві відчуття. Потрібно подивитися, чи немає якогось запального процесу. Як правило, це все закінчується лікуванням нестероїдними протизапальними препаратами, які ми призначаємо, фізпроцедури, і цей больовий синдром, як правило, проходить. Угу. Так, кілька хвилин залишається, ну, 5 десь, давайте, щоб, може, ще хто хоче. Є додзвонювач, наскільки я розумію. Говоріть, ви в прямому ефірі, раді вас чути. Прошу, говоріть. Говоріть. Алло. Добрий день. Алло, добрий день. Ви в ефірі. Скажіть, будь ласка, я 3 роки назад зробила операцію до грижі, і мені встановили сітку. Так. Які можна нагрузки робити мені зараз? Це вже 3 роки тому. 3 роки тому? Угу. Я думаю, що якщо все нормально і немає рецидиву, ви спостерігалися хірург, який вас оперував, ви можете жити повноцінним життям, якщо немає рецидиву і немає якихось супутніх ослаблюючих факторів, то, можливо, можна жити повноцінним життям. Угу. Але треба, щоб хірург подивився, що немає рецидиву. Будь ласка, це вже час, який наші пацієнти, вже ми з ними не зустрічаємося. Не зустрічаєтеся? Да. Так, якщо ще є додзвонювачі зараз, готові будемо ще почути. Давайте, ну просто час спливає, але дуже хочеться, я давно такого не було, величезний, просто купа дзвінків. А все-таки грижі живота, бачите, судячи з кількості додзвонювачів, тема, я так розумію. Актуально. Ну там апендицити на першому місці все одно залишаються, так? Да? Ну серед гострих, да. Хірурги подивилися, апендицити. Апендицити, а грижі, я так розумію. Вони ж планово завжди, да, оперуються, ну, традиційно, так? Потрібно, да? Всім пацієнтам, які задають питання, зрозуміти, що грижа має оперуватися в плановому порядку. Бо якщо виникає ускладнення, це досить вже є небезпека для життя, для здоров'я, це вже можливо інша операція. Не завжди можна встановлювати сітку таким пацієнтам, тому що якщо тривало час защемлення, є некроз якогось органу, приєднується інфекція, сітка має встановлюватися в стерильних умовах. То не завжди можна виконати сітку, там вже йде справа про врятування життя хворого, а потім вже, скажімо, можливо навіть йти на рецидив, головне спасти життя пацієнту. Тому грижу потрібно оперувати в плановому порядку, підготуватися і морально, і фізично, і по всім аналізам прооперувати її в плановому порядку. Дивіться, от якщо все було зроблено і не було дійсно якихось супутніх моментів, які могли виникнути, через який час людина додому відправляється? Після втручання хірургічного? Ну, в залежності від виду грижі. Пахвинні грижі ми можемо відпускати таких пацієнтів через день після операції. Лапароскопічні також, вони ще швидше можуть йти. Угу. Наприклад, ми були за кордоном стажування в США, вони виходять в той же день після операції. Той самий день? Так, да, дуже в складних випадках через день вони виходять. При великих грижах... Ну, в Америці теж пацієнти так дотягують до ситуації? Чи, ви знаєте, ми бачили якось... пацієнтів, які, в принципі, я думаю, що їх не побачу. Вони там все одно є, і з запущеними ми є, да, запущені. Зустрічали з ними по діабету. От
там були запущені діабетики. Серйозно? Да. Я думала, що тільки ми часто там говоримо, що країни пострадянського простору. Відсоток менше? Звичайно. Менше. Ну, якщо ми побачили, там були, наприклад, 2 тижні одну пацієнтку, то у нас їх можна побачити кожного третього запущеного. Да. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, і після того один дзвінок, а тільки одразу приймемо. Будь ласка, говоріть. Алло. Добрий Алло. День, говоріть. Добрий день. Добрий. Говоріть, говоріть. Да. Добрий день. Да. Добрий день. Добрий день. Я хочу запитати таке питання. У мене у дочки... Алло. Ви в ефірі, говоріть же, будь ласка. У мене у дочки робили операцію, рак, рак тих самих придатків. Но четверта степень... Я говорю. Ні, придатків. Так, далі. Вирізали їй все там, все. А зараз у неї грижа живота і дуже велика. Можна ли робити операцію? А давайте тепер ви покладете... Скільки років, скажіть? 56 років. Тепер кладіть слухавку. Угу. Відходьте від телевізора, бо ми вас чули більше, ми зрозуміли питання. Тепер спокійно послухайте відповідь на своє запитання. А ми поки що один дзвінок ще приймемо. Це до редакторів. Прошу, Денисе. Коли оперують, роблять це, скоріш за все, зроблена екстирпація матки з додатками. Вони виконують нижню середину доступ. Від пупка до лобка досить часто там в цій ділянці виникають грижі. Можна все прооперувати. Єдине, що має бути заключення від онколога, що немає пролонгації онкологічного процесу. Бо якщо є пролонгація онкологічного процесу, то, звичайно, цього не потрібно, доцільності немає. Якщо вона пройшла необхідні курси хіміотерапії, зараз лікар-онколог, який лікує, онкогінеколог, дає заключення, що немає зараз пролонгації цього процесу, то, будь ласка, можна прооперувати звичайним. Якщо нема супутньої патології вираженої, ми її підготуємо, прооперуємо, допоможемо. Ви почули, сподіваюся. Ви просто стояли біля телевізора, і ми кілька разів вас чули те, що ви чули нас, хоча вже там затримка ще часу йде. Я сподіваюся, ви почули. Можна прооперувати це, дозвонюєшся. Просто треба, щоб були документи, не документи, а те, що ви почули. Так, взагалі стан її, щоб не було продовження онкопроцесу. Так, крайній дзвінок на цю частину програми і завершуємо. Говоріть ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть. Алло. Говоріть. Добрый день. Добрый день. А он, смотрите, мне полных 36 лет, да? Далее. У меня паховая грыжа. И есть заболевание, ВИЧ-заболевание. Можно ли в таком случае делать операции? Зрозуміло. Синдром дефіциту не є протипоказом до оперативного втручання. У нас, якщо це пацієнт з Києва, такі оперативні втручання виконуються в 5-й клінічній лікарні, яка допомагає пацієнтам з ВІЧ, і вони прооперують такого пацієнта. Святошинський район, 5-та клінічна лікарня. Відпочинок 5, вулиця Відпочинку 5, здається. Так називається вулиця, так? Да? Відпочинку 5? Київська міська клінічна лікарня номер 5, будь ласка. Оперують. Вони профільно, вони якраз займаються такими пацієнтами. Вулиця Відпочинку 5, Святошинський район. Це не важливо, де ви мешкаєте, якщо Київ, ви в Києві, але все одно вони приймають. Тому прошу, Київська міська клінічна лікарня номер 5. Ще раз повторю, але це вже наостанок. Так, Денису, дуже дякую. Я навіть не сподівалася на таку кількість дзвінків. Всім дякую, хто телефонував. Денис Кравцов, хірург хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні номер 15, був гостем цієї частини нашої програми. Ми завершуємо і хочу звернути вашу увагу завтра у другій частині теж одна з надважливих тем. Будемо говорити про інсульти, зокрема про важливість діагностики. Я вас дуже прошу, у нас у студії буде нейрохірург міжнародного класу. Готові, будемо послухати всіх вас завтра о 13:50, близько 2 години дня. Це буде завтра. Все, завершуємо цю частину, переходимо до третього блоку, побачимось після реклами, не перемикайтеся.